Вітаю, шановні слухачі курсу! Сьогодні спробуємо опанувати чи не найскладнішу тему з морфології – відмінювання числівників. Як завжди, увагу приділятимемо найпроблемнішим зонам, тим аспектам, у яких абітурієнти найчастіше припускаються помилок. Для того, щоб успішно засвоїти необхідні правила, потрібно почати від найлегшого – вивчити особливості відмінювання числівників від 5 до 10. Ці правила – ота цеглинка, з якої вибудовуватимуться всі подальші. Розгляньмо відмінювання на прикладі числівників 7 і 8. Зверніть увагу на те, що в родовому і усіх подальших відмінках маємо паралельні форми. Можна обирати той варіант, який вам до вподоби. Отже, називний відмінок – 7-8. Родовий – 7 або 7-ох, 8-8-ох. Давальний – 7-7-ом, 8-8-ом. Знахідний – 7-7-ох, 8-8-ох. Орудний – 7-7-ома, 8-8-ома. Місцевий – на 7-7-ох, на 8-8-ох. Як ви вже, мабуть, помітили, закінчення першої форми цих числівників однакове в родовому, давальному і місцевому відмінках. Я б радив вам тепер відпрацювати, довести до автоматизму відмінювання цих числівників. Спробуйте закрити всю теорію і самостійно провідміняти спочатку числівники 7 і 8, а потім за аналогією всі інші числівники від 5 до 10. Звіртеся з відповідями. Якщо маєте помилки, повторіть теорію. Критично важливо навчитися безпомилково відміняти саме ці числівники, адже всі подальші правила ґрунтуватимуться на знаннях, які ви засвоїте зараз. Коли справитеся з цим завданням, можете рухатися далі. А саме, нам потрібно запам'ятати три простих правила. Перше. У назвах десятків від 50 до 80 під час відмінювання змінюється лише друга частина слова – десят. Перша ж має лишитися незмінною. Будьте, будь ласка, уважні. Пам'ятаєте, числівники 7 і 8 мали паралельні форми. Точно такими будуть і варіанти закінчень у назвах десятків. Наприклад, називний – 70. Родовий – 70 або 70-ох. Давальний – 70 чи 70-ом. Знахідний – 70-70-ох. Орудний – 70-ма чи 70-ома. Місцевий – на 70-ти чи на 70-ох. У назвах сотень змінюються обидві частини. Це означає, що в числівникові 700 мені треба провідміняти і слово 7, пригадайте знову, як ми це робили щойно, і слово 100. При цьому зауважте, у родовому відмінку варіант 100 – 700 неправильний. Правильно сот – 700. Паралельні ж форми має лише форма орудного відмінка. Ми не пишемо м'який знак у назвах сотень, наприклад, 600. Отже, числівник 700 провідміняємо так. Називний – 700, родовий – 700, давальний – 700, знахідний – 700, орудний – 700 або 700 і місцевий – на 700. Третє правило. Числівники 40, 90, 100 мають лише дві форми. У називному це буде 40, 90, 100, у всіх інших лише 40, 90, 100. Інших форм не існує. Отже, правильно сказати, дав цукерки 40 друзям, 90 друзям, 100 друзям. Чи командую 40 воїнами, 90 воїнами, 100 воїнами, тощо. Будьте уважні. Слово «тисяча» відмінюється як іменник «круча». Кручі – тисячі, кручею – тисячею, тощо. А числівники «чотири» і «багато» в орудному відмінку мають форми «чотирма» – «багатьма». Зауважте також,
У кількісних складених числівниках відмінюється кожне слово за своїм типом. Наприклад, називний 1627 – родовий, 1620-27 чи 7. Давальний 1620-27-7. Знахідний 1620-27-7. Орудний 1600-620-27-7. Місцевий на 1620-27-7. А ось у порядкових числівниках вони означають порядок при лічбі, наприклад, перший, другий, третій і так далі. Змінюється лише останнє слово, як прикметник білий. Білий, білого, білому і так далі. Аналогічно, перший, першого, першому. Наприклад, неправильно сказати, Україна здобула незалежність у 1991 році. Тут потрібно змінювати лише останнє слово числівника. Правильний варіант нашого речення – Україна здобула незалежність у 1991 році. У дробових числівниках чисельник дробу змінюється як кількісний числівник, а знаменник як порядковий. Наприклад, 6 восьмих або 2 треті – родовий, 6 восьмих, 2 третіх – давальний, 6 восьмим, 2 третім – знахідний 6 восьмих, 2 треті, орудний 6 восьмими, 2 третіми, місцевий на 6 восьмих, на 2 третіх. Досить часто на ЗНО трапляються помилки при поєднанні числівників із іменниками. Щоб не плутатися, пам'ятаємо. Перше. Цілі числа узгоджуються з іменниками у множині. Два столи. Бо слово «стіл» у множині – «столи». Три «стільці» – слово «стілець» у множині – «стільці». Чотири «вчителі» – «учитель» у множині – «вчителі». Друге. Дробові числа узгоджуються з іменниками в родовому відмінку однини. Питання кого чого? Наприклад, одна друга торта – торт у родовому відмінку буде торта. 2,5 апельсина – бо слово «апельсин» у родовому відмінку однини буде «апельсина». Півтора місяця – слово «місяць» у родовому однини – місяця. Півтори тонни – тонна в родовому однини буде «тонни». У мішаних числівниках, тобто зі словами з половиною, з третиною, з чвертю, іменники узгоджуються з цілим числом. Наприклад, 3,5 кілометри, 2 з третиною апельсини – 5 з чвертю літрів, 7,5 кілограмів. Числівники 2, обидва, 3, 4 узгоджуються з іменником, що в множині втрачає суфікс -ин у родовому відмінку однини. Наприклад, киянин, львів'янин, громадянин, селянин. У множині кияни, львів'яни, громадяни, селяни суфікс -ин зникає. Тому 2 киянина, 3 львів'янина, 4 громадянина, обидва селянина. Треба вміти і грамотно відповідати на питання, котра година. До речі, зверніть увагу на наголос. Українською правильно сказати не котра, а котра. Для позначення часу слід використовувати лише порядковий числівник. Отже, грамотно сказати шоста година. Сьома година, восьма година, а не 6, 7 чи 8 годин. На позначення половини використовуємо прийменник «на». Пів на шосту, опів на сьому, пів на восьму. Запам'ятайте, будь ласка, не можна вживати прийменники «без» і «після» для позначення часу. Це неграмотно. Замість них використовуємо прийменники «за», «до», «на», «по». Наприклад, за 15 хвилин сьома, чверть до сьомої, 8 година 15 хвилин, 15 хвилин по восьмій, 15 хвилин на дев'яту, чверть по восьмій, чверть на дев'яту. Розгляньмо приклади виконання завдань ЗНО на вивчену тему. Допущено помилку у відмінюванні числівника.
У варіантах відповіді, наведених у завданні, в мене є складені числівники на позначення десятків і одиниць. Пригадую, що в назвах десятків змінюється лише друга частинка – десят. Перша має лишитися незмінною в усіх відмінках. Порушує це правило лише варіант А, де наведено неправильну форму родового відмінка числівника 55. Має бути 55. Отже, правильна відповідь на завдання – варіант А. Інший приклад. Помилково узгоджено числівник із іменником у рядку. У завданні йдеться про узгодження числівників із іменниками. Пригадую, що цілі, а також мішані числа, які містять слова з половиною, третиною, чвертю, узгоджуються з іменником у множині, а дробові – в однині. Цим правилам не відповідає варіант Б, у якому помилково утворено форму 3,5 банана, адже 3,5 – це мішане число. Його з іменником узгоджують у множині. Правильний варіант був би 3,5 банани. Отже, відповідь на наше завдання – Б. Ще один приклад. Граматично правильна відповідь на запитання «котра година?». Проаналізуємо варіанти відповіді. Варіант А неправильний, оскільки вживати прийменник «без» на позначення часу не можна. Варіант Б теж неправильний, бо слід уживати порядкового числівника, а не кількісного. Правильно – за 15/6. Варіант В неправильний. У ньому відсутній прийменник «на». Мало б бути 15 хвилин на 6. Г – теж неправильний варіант, адже в ньому вжито кількісний числівник замість потрібного порядкового – 6 годин замість 6 година. Останній варіант – Д – і є правильною відповіддю на завдання. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу, нехай щастить і до зустрічі!